Пане Костянтине, розкажіть, що відбувається на Запорізькому напрямку. Доходить різна інформація про те, що ворог буде намагатися, чи то вже намагається вчиняти деякі наступальні дії, зокрема і там у вас. Чи помітне скупчення російських сил, чи є їх концентрація, і, в принципі, яка симптоматика? Ну, якщо загально, то у ворога підгорає і в прямому, і в переносному смислі. В прямому наші хлопці вибивають склади боєприпасів 200-300 окупантів, не дають їм просунутися, а в переносному сенсі підгорає, у них вже тут паніка, вони чекають леопарди, танки, і вже там нібито хвастається, що приперли якісь там хитромудрі ракети, які полюють виключно за леопардами. Ну, все нормально, російський ідіотизм, він меж не має. Вони ж у нас в області вже 2 дивізіони хаймарсів знищили. Тепер вони, мабуть, будуть писати, що вони там палять леопарди. Ну, в общем, хоча насправді жарти жартами, але сьогодні просто як подуріли, у нас було 4 чи 5 повітряних тривог саме в обласному центрі. Постійно запустили вони якусь гадость з окупованих територій і піднімають неодноразово авіацію вони в небо, і якби в принципі вони доволі таки активно себе поводять на лінії бойового зіткнення. Тобто зараз у них система така: з того, що бачать наші хлопці Легіону Свободи, значить, розвідка, дорозвідка, безпілот. І потім вони накривають артою, стоять у них тут артилерійські підрозділи, це здебільшого вони молотять із самоходок і мінометів, і потім пробують маленькими групками живої сили пробувати нашу оборону, шукати слабкі місця. Тобто наразі от у них така здебільшого тактика використовується. Ну, то від сьогоднішніх, після сьогоднішніх тривог, чи є постраждалі, чи все обійшлось? Ну, дочекаємося офіційної інформації. Єдине, що я можу сказати, те, куди вони б'ють, вони знають, куди б'ють. У них коригувальники працюють, і це дуже велика проблема. З числа наших? Можуть бути і місцеві жителі. От буквально, здається, на цьому тижні чи то передали до суду, чи отримала судовий вирок жителька міста Запоріжжя, бухгалтер однієї з комунальних лікарень, яка прямо закликала Путіна. І також ще там одного пасажира в лапках, здається, там по ньому вже є судовий вирок, теж коригував російські обстріли по обласному центру і громадам, які довкола Запоріжжя. Костянтине, скажіть, мені розповідають військові, які доєднуються до ОТР. Я не чую взагалі ефір. Ви не чуєте? Чуєте зараз студію, пане Костянтине? Зараз чую, да. Так, пане Костянтине, я кажу, що мені військові розповідають, що значна частина вагнерівців, зокрема із напрямку Бахмутського, перекинута на Запорізький. Чи відомо вам щось про це? Чи є концентрація і збільшення сил саме з числа цієї приватної військової компанії? Наразі ми не маємо підтвердженої інформації, тому я не буду коментувати. Єдине, що раджу дочекатися, коли вже буде остаточно щось, тому що були у нас і різноманітні вкиди і по вагнерівцям в Запорізькій області, і по білоруським військовим. Потім з'ясувалося, що то не білоруські військові, то просто 38-ма мотострілкова бригада російської армії, яка носить почесне звання Вітебська, вона зайшла і переплутали з білоруськими військовими, але і ця бригада молотить дуже активно в нашу сторону. У них є там смертоносна зброя, якби вона зайшла і відпрацьовує зараз на нашій території. Тому давайте з цими всіми от питаннями. Може, хтось бажає там хайпанути чи зібрати купу лайка, але ми ж люди відповідальні, військові. Тому поки що давайте цю тему не будемо активно педалювати. Єдине, що я можу сказати в плані цих покидьків, я зв'язувався з нашими хлопцями,
батальйоном «Свобода», який зараз стоїть на Бахмутському напрямку, вони кажуть, що до 80% вагнерівців просто вибито і навряд чи це зараз буде боєздатна структура. А так як вони наступають живим м'ясом і активно у них там і поранені, і є і важко поранені, то єдине, що ми можемо їх попередити в Запорізькій області на тимчасово окупованій території, вже всі медичні заклади, дитячі табори, заклади соціального захисту вже забиті пораненими російськими військовими. Ніхто їх тут лікувати в Запоріжжі не буде. Так що їм краще самоліквідуватися, самодемілітаризуватися на полі бою, нікого не мучити. Ні себе, ні людей. Однозначно, тут згодна з вами. Скажіть, ви в Генеральному штабі повідомляють, пане Костянтине, наступне, що росіяни облаштували мобільний крематорій у Токмаку на Запоріжжі, щоб приховати реальну кількість загиблих окупантів. Що вам про це відомо, що ви можете про це сказати? Я розумію, що в Росії вони вже давно не рахують свої втрати, тому що ну людей за людей не вважають. Але от це така практика стала про крематорій? Цей крематорій, він уже не перший місяць знаходиться на території Запорізької області. І це вчергове свідчить за те, що у них дуже багато загиблих, яких ну реально нема де ховати. Частину вони спалюють, а частина замороженими полуфабрикатами валяється по запорізьких полях. Хоча це теж плюс, коли прийде весна, нам знадобляться добрива, а це такі хороші російські добрива і безоплатні. Так що нашим фермерам буде, як то кажуть, подмога в плані удобрювання української землі. Пане Костянтине, ви загалом як людина військова, а як маркуєте сьогодні ситуацію на лінії фронту? Зараз так багато різної інформації з приводу нового повномасштабного чергового наступу росіян. Фактично кажуть про те, що він вже розпочався на сході нашої країни, на Донецькому, Луганському напрямку. Як вам зараз бачиться ситуація? Наскільки нам важливо зараз вистояти, бодай той час, поки до нас не приїде вся анонсована нам зброя, вся обіцяна? Давайте так, стосовно військової частини. У нас дуже серйозні підрозділи стоять на Запорізькому напрямку. Все відіб'ють, ворога не пустять. Єдине, що тут головне вистояти цивільному населенню, тому що йде просто шквал інформаційних атак, різноманітні вкиди, і тому, на жаль, підігрують навіть закордонні дослідницькі і військово-аналітичні інституції, іноді поширюючи неперевірену інформацію. Тому дивіться там перевірені джерела інформації, довіряйте, я зараз звертаюсь до цивільного населення, правильно, довіряйте Генеральному штабу. Я вчергове підкреслюю, що Легіон Свободи повністю довіряє військово-політичному керівництву, генералу Залужному, Генеральному штабу. Всі люди грамотні, досвідчені, розумні, і знову ж таки фільтрувати інформацію, тому що ну вона йде з різних сторін, і все мета одна – викликати паніку і викликати зневіру в Збройних силах України. Вірте в ЗСУ, прикордонників, Нацгвардію, всі вони дадуть по зубам російським окупантам і виженуть. Це окупантів вже реальна паніка. Я ж кажу, вони вже там чекають то леопарди, то ще щось, у них там уже кошмари по ночам їм сняться. А у цивільних, скажіть, в області є панічні настрої? Ну, якщо відверто, враховуючи кількість обстрілів і враховуючи те, про що ви сказали вище. Ну, бо більше паніка від тих повідомлень, які з'являються в тих чи інших соціальних мережах. І крім того, на жаль, є така певні корисні громадяни, які іноді намагаються сіяти зневіру до військового керівництва країни. Я, на жаль, такі випадки бачив. Я не знаю, чим ці люди керуються. Вони нібито мають і проукраїнську позицію, але невідомо з яких причин намагаються дискредитувати тих чи інших представників військового керівництва. Хоча насправді ці люди, вони повністю на своєму місці, вони ефективно працюють і роблять це для того, щоб знищити ворога на всіх тимчасово окупованих територіях України і вийти на державні кордони 91-го року. Я єдине, що можу порадити цивільному населенню, якщо ви бачите якесь повідомлення, як я, наприклад, роблю, тому що це частина моєї роботи інформаційна, якщо ви побачили якесь повідомлення, зачекайте півгодини, максимум годину,
Як піде, з'явиться інша точка зору, з'явиться повідомлення українських державних установ, Генерального штабу, там прикордонної служби, Національної поліції. Не треба панікувати. Витримайте оцей проміжок часу, попийте чайок, попийте каву, пограйтеся з песиком-котиком і побачите або офіційне спростування, або вийде інша інформація. Підписуюсь під кожним словом. Спасибі, пане Костянтине, вам велике, що ви доєднуєтесь до нашого етеру. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, був з нами на зв'язку. Дякую дуже.